Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл – сила печінки, токсини без сил. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Ветеран АТО став черговою жертвою свавілля співробітників ТЦК. Про примусову мобілізацію колишнього військового розповів його товариш Павло Федосенко. В мене є дуже давній товариш. Україномовний ветеран АТО. Людина абсолютно патріотична і повністю притомна. Сьогодні його вкрали працівники ТЦК. Проігнорували резерв плюс і силою запхали в бус. Телефон одразу забрали. За словами чоловіка, свідком примусової мобілізації став родич товариша. Тож можна сказати, що йому пощастило. Адже в іншому випадку близькі просто б не знали, куди в один момент поділася людина. Все за класикою. Миттєва ВЛК, брехня про те, що у нас такої людини не було і немає. Відсутність записів у журналі. Чоловіка, який і так був готовий служити і вже один раз ставав на захист країни, викрали. Позбавили зв'язку. І весь день силою утримують у ТЦК. Просто як скот. Чоловік обурений і каже про те, що такі методи мобілізації вбивають бажання долучатися до лав війська. А потім всі дивуються, чого ж у мобілізованих такий низький рівень мотивації? Ну справді, чому так? Мені здається, це чудовий кейс для Міністерства повернення українців. До слова, це не вперше працівники ТЦК намагаються повторно мобілізувати атовців. Нещодавно у мережі завірусилося чергове відео примусової мобілізації, на якому видно, як військові під'їхали до двору чоловіка. Ним виявився захисник, що вже був на фронті у 2014 році. Натомість працівники територіального центру комплектування прийшли вручати повістку і йому. Як з'ясувалося потім, військових із ТЦК чоловік знає, тож до нього вони завітали цілеспрямовано. Вам так. Повістки на 13.09.24. Ага. Я не з'являюся, я вже відслужив. Ви відмовляєтесь? Я вже відслужив своє шановне. Ви відмовляєтесь? Ведеться відеофото. Хай ведеться. На слова чоловіка про те, що на фронті він вже був, військові відреагували доволі бурхливо. Один із них почав вихвалятися своєю бойовою славою. Я тобі кажу, ти був, ти перший день в воєнкоматі сидиш, до цих пір ти будеш розказувати, ти давлення міра в своїй кричи. На відео видно, як військові фактично киплять від непокори чоловіка і в пориві гніву стримують один одного. Давай, ну підеш разом зі мною пройдеш. Ні, дай відмовляйся. Хай віддається. Вам потрібно з'являтися на тренування. Не буду я з'являтися. Все. Будь ласка. Вас буде садено акт. Будь ласка. Чоловік, власне, якому прийшли вручати повістку, заявив, що працівники ТЦК вже гострили на нього зуб та навіть погрожували його дружині. Пане, я тобі кажу, приїде СБУ, побачиш. Ну то побачиш, що ти розказуєш, ти мені жінці угрожав. Що ти розказуєш, пане? Що біля новопрострілля? Ти жінці мої урожав. Побачиш, я тобі кажу, шановний, я тобі ще раз говорю. Ти мені теж не погрожуй. Військовий із ТЦК, який вступив у словесну перепалку, почав навіть звинувачувати чоловіка у брехні. Мовляв, він ніде не служив. Ти не був там, де я. З якого тебе року УБД? Скільки ти служиш, шановний? Синок, де Синок? Ти служив? Я? Де служив? Де? Ти що? Да. Та й що? Та й що? Та що? У відповідь захисник звинуватив працівників ТЦК у тому, що вони перевищують свої повноваження. Що розказуєш? Що я тобі розказую? Ти мені хто такий? Що йди? Акти складу, складай, що хочеш. Прийдуть хлопці мої, я побачу. Ти приїхав сюди, завтра їдеш, та й що? Відео обривається на моменті, коли працівники ТЦК намагаються втихомирити свого побратима та сідають у бусик. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в Одесі чоловік ледь не помер під час примусової мобілізації. Затриманий втратив свідомість, лежачи на землі та будучи в кайданках. Очевидці інциденту в один голос кажуть, що це працівники ТЦК та поліцейські довели чоловіка до такого стану. Що ще відомо про інцидент? Про це детальніше у нашому матеріалі. Ну а ми продовжуємо далі. У мережі з'явилося відео із ще одним незаконним затриманням чоловіка на Харківщині. За словами очевидців, у нього троє дітей, втім співробітників ТЦК це не зупиняло. За чоловіка заступилися небайдужі перехожі. Ви нормальні? Пішли, пішли. Пішли. Він боїться, цикливий. Що, грава? Ви не можете.
що ти смотриш? Як можна зрозуміти з відео, люди не на жарт обурені такою поведінкою військових та відкрито говорять їм про те, що така сміливість буде доречнішою на фронті у боротьбі із ворогом, а не в тилу. Намордники понадівали, поснімайте намордники! Іди сам на ноль! Чого ви на Хто за безпреділ? Так ні, документи не виявляють, ніде нічого. Хто і що? Покажіть документи, хто і що? Фотографуйте ці документи. На цьому моменті відео обривається. Із коментарів під відео мовиться про те, що чоловіку завдяки людям вдалося вирватися із рук працівників ТЦК. Втім, виникає питання, як протистояти свавіллю військомів, коли поруч ні душі? Також нещодавно у мережі з'явилося відео від ще одного мобілізованого чоловіка. Його привезли до стін ТЦК разом із двома дітьми та собакою. Щоб передати всім привіт мамі. Привіт. Ось така у нас ситуація, інтересна. Забрав мене військомат разом з дітьми і з собакою. Не випускають поки що, сидимо, чекаємо. Сказали, знайдуть нам казарму для троїх разом з дітьми. Так що, подивимося, що буде далі. Водночас працівники ТЦК у вирі мобілізації намагаються не лише затримати військових, багатодітних чоловіків, що мають право не служити, а й приписати статус ухилянт тим, хто вчасно оновив військово-облікові дані. Один такий інцидент потрапив на відео. Я показую. Що вас цікавить? От мене зупинили. Так. Дивіться, мене оновлені документи. Дані оновлені. Все прекрасно. Ну, де світиться, що він в розшуку? По якій базі? Громадянин, якого хотіли мобілізувати, показав чоловікам у формі документи. Втім, цього їм було замало. Бачите, витяг. Витяг? Перебуває в розшуку. В розшуку особа перебуває. По нашій поліцейській базі. Яка це значення має на ваша база? Не перебуває. Не перебуває. Все. Що вам ще потрібно? Втім, чомусь поліцейський вирішив не довіряти мобільному застосунку «Резерв Плюс» і заявив про необхідність все з'ясувати через телефонний дзвінок до ТЦК. Дивіться, так. Бачите, у вас вже є номер, да. Раз вони... Чоловікам все ж вдалося відстояти свої права. Особа затримана? Вона затримана вже? Може спокійно йти? Зачекайте. Я питаю, вона може спокійно покинути місце події? Чи вона затримана? Виясняємо всі обставини справи. Обставини справи, йдемо. Спокійно можемо йти і все. Хлопці, викликайте поліцію. Бездіяльність! У Міністерстві оборони України працюють над розробкою функціоналу, який допоможе автоматизувати процес вручення повісток військовозобов'язаним. Повістку можна буде генерувати у реєстрі «Оберіг» та підписувати електронним підписом начальника ТЦК. Про це розповів начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олег Берестовий. Як повідомляється, Міноборони планують зробити оформлення повісток автоматичним і більш прозорим. Це дозволить мати військово-політичному керівництву релевантнішу інформацію, ніж є зараз. Як зараз відбувається виписування повісток? Їх виписують вручну, роздруковують, і потім стос паперу приходить начальнику ТЦК, який має підписувати їх, ставити печатку і далі повістки розносять. Тому ми зробили зараз функціонал, щоб повістку можна було генерувати в реєстрі «Оберіг», підписувати електронним підписом начальника ТЦК і навіть не роздруковувати безпосередньо в ТЦК. За його словами, такі повістки будуть направлятися на централізований друк, звідти – на «Укрпошту», яка їх доставлятиме адресатам. Як зазначило Міноборони, це допоможе їм мати інформацію про те, де повістка наразі знаходиться, чи вона була доставлена, чи десь загублена, та скільки часу на доставку пішло. Як повідомляється, перевірити достовірність повістки можна буде у «Резерв Плюс». У додатку буде функція, яка дозволить перевірити, чи дійсно начальник ТЦК підписав цю повістку і чи вона є законною. Коли ти підписуєш електронним підписом цю повістку, то там не буде якоїсь закарлючки підпису. І ти маєш бути впевненим, що тобі не надіслали якийсь фішинг або що. А що дійсно твій ТЦК підписав цю повістку. Це функціонал, який дозволить захистити особу як військовозобов'язаного. Водночас Берестовий наголосив, що повісток у «Резерв Плюс» не буде. Крім того, Міноборони також планує запровадити автоматизовані відстрочки. За словами Олега Берестового, їх потрібно запровадити із поваги до людей, які цього потребують, і щоб у ТЦК не робити зайву роботу. До прикладу, люди з інвалідністю. Якщо держава про тебе знає,
що в тебе є певна група інвалідності і ти не придатний до служби апріорі, то навіщо тоді перепідтверджувати, регулярно проходити ВЛК? Тут потрібно і нормативно врегулювати, і технічно. Ми над цим працюємо, знаємо, як це зробити, і в найближчі тижні до цього підійдемо. Автоматизовані відстрочки також стосуватимуться людей, які здобувають свою першу вищу освіту та опікунів трьох або більше дітей. Нагадаємо, в Україні певні категорії громадян мають право на відстрочку від мобілізації. Відповідно до законодавства, відстрочка від призову на строкову військову службу надається призовникам за сімейними обставинами, станом здоров'я, для здобуття освіти та продовження професійної діяльності. Однак у ТЦК зазначили, що українцям, навіть якщо вони мають усі необхідні для цього документи, ще не гарантують того, що відстрочку таки нададуть. Про це заявив помічник начальника ТЦК ТСП з правової роботи, начальник юридичної служби Тернопільського обласного ТЦК ТСП Роман Грунда. Хотілося б звернути увагу на те, що сама наявність права на відстрочку, це ще не гарантує те, що особа цю відстрочку отримає. Для того, щоб особа отримала право на відстрочку і оформлено її встановленим законодавством порядок, це потрібно, щоб особи вчиняли активні дії щодо оформлення цієї відстрочки. За словами Грунди, щоб отримати відстрочку від мобілізації, слід спершу зібрати всі необхідні документи, оформити їх належним чином та з'явитися до ТЦК. Загалом алгоритм дій такий. Необхідно зібрати документи, які визначені постановою Кабінету міністрів України про порядок проведення призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, слід особисто відвідати ТЦК за місцем перебування на військовому обліку або за місцем реєстрації місця проживання. Далі подати документи на комісію в ТЦК та отримати рішення про надання або відмову у відстрочці. Так я вже сказав, особисто прийти, подати документи, подати відповідні документи, які передбачає порядок. Тобто це різні підстави, різний перелік документів. Особи це постійно і самостійно мають ці документи зібрати, тому що це право особи. Особа може як скористатися правом на надання відстрочки, так і нею не скористатися. Відповідно, якщо особа не скористалася правом на відстрочку, це означає, що вона не хоче цим правом скористатися, відповідно, вона підлягає мобілізації. Варто зазначити, що мобілізувати не мають права заброньованих осіб, а також тих, хто повернувся з російського полону. Крім того, не мають права мобілізувати до війська тих осіб, чиї повнорідні та неповнорідні брат чи сестра загинули на фронті або вважаються зниклими безвісти. Водночас, з 1 вересня багато категорій українців втратили відстрочку від мобілізації. Мова йде одразу про 8 категорій українців, а саме студентів та аспірантів, які навчаються заочно та у вечірній час. Також відстрочку втратять здобувачі другої та третьої вищої освіти. Багатодітних чоловіків, які мають заборгованість за виплатами аліментів на утримання дітей. Осіб, які залучені до догляду за людьми з інвалідністю третьої групи. Чоловіків, які виховують дітей самостійно. При цьому така категорія передбачає дотримання низки умов. Приміром, що мати дитини не є позбавленою батьківських прав, не відбуває покарання у в'язниці, не померла чи зникла безвісти. Усі ці випадки мають бути підтвердженими відповідними документами. Чоловіків, які залучені до догляду за особами з першої та другої групами інвалідності. При цьому має виконуватись умова, що у сім'ї більше немає працездатних родичів. Працівників, які мають офіційне працевлаштування на посадах підприємств та організацій Міністерства оборони України. Всіх чоловіків, які раніше мали статус обмежено придатні. Цей статус скасований, тому слід повторно пройти ВЛК. Чоловіків, яких висновком ВЛК визнали придатними до служби у ЗСУ. При цьому чоловіки з інвалідністю першої та другої групи, які отримали її після 24 лютого 2022 року, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. Варто зазначити, що зараз мобілізація в Україні підлягає чоловіки віком від 25 до 60 років. Нижню межу нещодавно зменшили, а раніше призовний вік починався з 27 років. Однак 2 квітня Зеленський підписав закон про зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників. Такі зміни до законодавства щодо зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників спільно напрацювали Міністерство оборони та Збройні сили України. Тим часом у Верховній Раді розповідали, що іноземні партнери порушують питання про зниження призовного віку до менш ніж 25 років, адже начебто вважають, що саме такі громадяни зможуть ефективно воювати.
Про це сказав народний депутат та член парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Федір Веніславський під час брифінгу в медіа-центрі «Україна». Тому що вони вважають, що якраз вік 18-25 найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни з силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати. За його словами, пропозиції про зниження призовного віку в Україні немає ні у Верховній Раді, ні у військовому керівництві. Водночас це питання порушують партнери, які вважають, що люди від 18 до 25 років найбільш ефективно здатні воювати в силу своїх фізичних і психологічних якостей. Жодних ініціатив щодо зменшення призовного віку нижче 25 років в Україні на сьогоднішній день немає. Ні на рівні Верховної Ради України, ні таких ініціатив не висловлювали представники Генерального штабу, Головнокомандувача Збройних сил, Міністерства оборони. Тобто говорити про необхідність зменшення віку призову на військову службу під час мобілізації в нас підстав немає. Це питання, яке періодично порушують наші партнери. Також варто зазначити, що 16 липня був кінцевий термін для військовозобов'язаних українців, щоб оновити свої дані в ТЦК, СНАПі або додатку «Резерв Плюс», відповідно до нового мобілізаційного закону. 17 липня порушники правил військового обліку, тобто ті, хто не оновили дані, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Як пояснила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко, від 18 травня близько 5 мільйонів українців виконали свій обов'язок і оновили свої дані. За її словами, Міністерство оборони України працює над тим, аби в українців була можливість оновити дані через застосунок «Резерв Плюс» вже після 60 днів, які минули з моменту вступу в силу закону про мобілізацію. Крім того, Катерина Чорногоренко зазначила, що Міноборони планує перетворити застосунок для військовозобов'язаних «Резерв Плюс» на онлайн ТЦК. Функціонал додатка розширюватимуть поступово. Зокрема, найближчим часом деякі українці отримують можливість оформити за допомогою додатку відстрочку від мобілізації та ще низку послуг. Слід сказати, що зараз ми маємо 3 мільйони 200 тисяч користувачів. Це для застосунку новачка, для взагалі цифровізації сфери оборони дуже потужний, класний результат. Це означає, що наші громадяни давно чекають наших зручних сервісів. І взагалі у нас амбіція перетворити «Резерв Плюс» в онлайн ТЦК, в альтернативу ТЦК, але в онлайні. За словами посадовиці, у «Резерв Плюс» з'явиться можливість оформити відстрочку від мобілізації для трьох категорій українців – багатодітних батьків, людей з інвалідністю, студентів денної форми навчання. І перші функції на шляху до цього ми запустимо можливість генерувати направлення на ВК, на ВЛК, на військово-лікарську комісію і надамо можливість користувачам отримати відстрочку. Зараз в роботі три типи відстрочки – це багатодітні сім'ї, це відстрочка по догляду за людиною з інвалідністю і це студенти денної форми навчання. Крім цього, Міноборони планує додати ще низку важливих функцій. Онлайн-рекрутинг, що дозволить підписати контракт або мобілізуватися у два кліки. Додавання фотографій до електронного військово-облікового документа. Онлайн-направлення на ВЛК. Катерина Чорногоренко зазначила, що електронні направлення на військово-лікарську комісію почнуть надсилати вже восени цього року. Останнє, що буде реалізовано до кінця року, це онлайн-рекрутинг. Ми хочемо, щоб наші громадяни, які зголошуються захищати батьківщину, могли мобілізуватися або укласти контракти в декілька кліків, отримати найновішу інформацію про бригади, про командирів бригад, щоб це було дуже зручно і сервісно. Представник найбільшого російського держбанку заявив про колосальні фінансові втрати росіян через підпільну діяльність українців. Скільки грошей взагалі вдалося вивести або своровати у росіян? Ми вважаємо, що ця цифра приближається приблизно до 250 мільярдів. 250 мільярдів? 250 мільярдів в рік. Да. І якщо цей тренд зберігається, ми не виключаємо, що ця цифра може досягнути по итогам 2024 года 300 мільярдів. Ба більше, українські кол-центри не лише виманюють у росіян величезні суми, а й спрямовують їх на потреби армії. 15-20% входять на так називаємо кришу, там місцевої поліції, різним бандитам, які їх охороняють. І не менше 40% входять на фінансування ВСУ. Українці ж натомість не приховують радості від таких новин. Журналіст та блогер Денис Казанський навіть заявив, що пишається нашими шахраями.
До слова, 150 мільйонів рублів втратила і російська артистка, яка відкрито підтримує війну проти України, Лариса Доліна. За даними пабліків, артистка потрапила на гачок до шахраїв. Вона продала квартиру і перерахувала гроші від угоди, а також свої заощадження невідомим людям. При цьому кошти в результаті були спрямовані на потреби ЗСУ. Народну артистку розвели шахраї. Під їхнім тиском відбулася угода з продажу 236-метрової квартири Доліної у Хамовниках. Приблизна вартість нерухомості – 150 мільйонів рублів, але співачка віддала приблизно за 110 мільйонів. Після операції виручені від продажу гроші перейшли до рук невідомих осіб, а в самій квартирі з'явилось 5 нових власників, яких затримала поліція. Артистка записала відеозвернення, у якому розповіла про свою біду і підтвердила, що стала жертвою шахраїв з України. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, що мошенники знаходяться на території України. Вочевидь, українцям вдалося заволодіти не лише грошима артистки, а й доступом до її соцмереж. Тож на сторінці у путіністки з'явилися пости, в яких йшлося про те, що вона пожертвувала гроші з продажу квартири та дачі на ЗСУ. Ба більше, від імені Доліної українці написали про її щире бажання закінчити війну. Я хочу реабілітуватися перед Україною і решту свого життя прожити на батьківщині у своїй рідній Одесі. Борітеся, вставайте і борітеся. Тільки так ми можемо перемогти російський фашизм. Уже пізніше допис артистки був видалений, втім можна сміливо сказати, що українські шахраї у такий спосіб просто допомогли їй спрямувати гроші у правильне русло, а донат на користь ЗСУ – найкращий варіант. Зазначимо, що Доліна підтримує війну Росії проти України та окупацію Криму. На тимчасово окупований півострів вона навіть їздила з концертами. Однак сама співачка має українське коріння, оскільки народилася в Одесі. Тепер же свою батьківщину вона відверто зневажає. Я люблю Каспій, там народилася. Нескінченно люблю свою рідну і улюблену Одесу, але ту, яку я знаю, не сьогоднішню. Колишньої Одеси зараз немає. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що актриса популярного серіалу «Свати» влаштувала справжню істерику на пропагандистському телебаченні. Тетяна Кравченко заявила, що у 90-х роках у Львові продавали газети російською мовою, які її просили привезти. Що ще наговорила акторка? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Тим часом у Росії навіть планують створити свій миротворець. Таку геніальну думку висловив заступник голови Ради безпеки РФ Медведєв. Треба використати відому зброю противника. Незважаючи на низку очевидних правових питань, варто подумати про створення відкритої громадської бази наших ворогів із зазначенням їх персональних даних для цілком прикладних цілей. До слова, Центр «Миротворець» – це український сайт та громадська організація, яка досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру та міжнародного права. Створений він був 2014 року групою науковців та фахівців з питань дослідження згаданих злочинів, як таких, що становлять істотну загрозу українській державі та суспільству. Натомість створення бази ворогів не єдине питання, про яке мають подумати росіяни. Завершення війни, на думку українських розвідників, це саме те, що зараз особливо гостро обговорюється у РФ. 2025 рік для них, рубіж 25-го, початок 26-го, він для них ключовий. Вони хочуть усе це закінчити, бо за їхніми власними підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять із цієї війни умовними переможцями, вони недалеке, скажімо так, майбутнє, яке прорахувати цей обрій від 30 років, випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, чого вони прагнуть. Буданов також наголосив, що РФ дійсно вдалося, попри санкції, втримати свою економіку і перевести її на військові рейки. Однак так триватиме недовго, щонайдовше до літа 2025 року. Це не крах. Але це той період, коли збитки фінансово-економічні, перш за все, будуть мати більш-менш серйозний вплив. Це не поставить Росію на коліна, на жаль, в той період, але вони почнуть набагато більше замислюватись, які наступні кроки їм робити. До того ж, за словами експертів, Росія відчутно стала біднішою. Ми говоримо про те, що
денег у России по сравнению с 2021 годом стало условно меньше. Тот фонд благосостояния, который у них был, он уменьшается, его ликвидная часть уменьшается. Резервы, которые были, часть арестовали, и в последние несколько месяцев объем резервов, которые остались не замороженными, тоже уменьшается. Кроме этого, нужно отметить, что объемы деловой активности внутри экономики, они остаются не самыми лучшими. Они подняли учетную ставку недавно. Кроме этого, мы говорим, что объемы ипотеки, которые были льготными, они ипотека поддерживалась только льготными ставками по ней. Сейчас эти ставки перестали финансироваться государством, по одним объемам тоже упали. За словами економіста, важливо говорити про те, що економіка Росії почувається гірше, ніж вона почувалась раніше. Ба більше, ще рік тому фахівці Центрального банку РФ поставили економіці країни діагноз «перегрів». До слова, це ситуація, при якій темпи економічного зростання набувають вибухового, непідконтрольного характеру. Відтак, проблеми в економіці РФ нарощуються ще й через те, що її традиційні торгові партнери не хочуть мати з нею справ. Так, з початку 2024 року банки Туреччини розірвали майже всі фінансові зв'язки з Росією. Об'єднані Арабські Емірати також почали йти з російського ринку. Кіпр та Індія теж заявили, що не збираються бути великими імпортерами російських продуктів. Натомість сам Путін ще з початку повномасштабної війни постійно заявляє, що економіка РФ успішно витримала випробування санкціями і на додаток стрімко зростає. І все хорошо ніколи не буває. Але в цілому економіка Росії, безусловно, розвивається устойчиво. Якщо в минулому році ми радувалися тому, що у нас рост ВВП був нам скільки 3,4%, да? 3,4%. Вот в первом полугодии этого года мы вчера с коллегами обсуждали то, о чем будем сегодня говорить. Я сказал, ну вот 4% мне. Міністри фінансів восьми країн Євросоюзу зауважили, що Кремль поширює неправдиву інформацію про те, що російська економіка не постраждала від західних санкцій. Також Захід наголосив, що санкції надалі повинні лише посилюватись. Необхідно посилити санкції, особливо у стратегічно важливих секторах, такі як енергетика, фінанси та технології, тоді як застосування існуючих санкцій має бути покращено. І прикордонні країни, і країни-джерела повинні продовжувати працювати над усуненням лазівок, які дозволяють доставляти всі товари, які живлять російську військову машину прямо чи опосередковано. Вищим військово-політичним керівництвом України прийнято рішення про те, що Кримський міст має бути знищено. Попри те, що напередодні угуру говорили, що заплановану роботу з цього питання роблять, але не вдавалися до деталей, Сергій Братчук розповів про конкретні плани. Ми сходимо з головного, що базовое принципиальное решение, которое принято высшим военно-политическим руководством Украины о том, что это логистика. А мы говорим с военной точки зрения, экономической точки зрения, это логистика. И она должна быть уничтожена, дабы создать невыносимые условия для российских оккупантов на нашем временно оккупированном полуострове, то это решение принято. Братчук додав, що ускладнити операцію можуть загородження, які будують окупанти вздовж Кримського мосту. Однак навіть це питання легко вирішується. Зараз вбивають сваї, там строять якісь морські забори, я навіть так, мабуть, скажу, для того, щоб, ну, навіть птичечка не прилетіла. Ну, з іншої сторони, давайте розсуждати, що на сегодня есть в мире у наших партнеров, у наших союзников те средства огневого поражения, которые могут прилететь и заштормить Крымский мост, например, или снять ему скальпель. Ба більше, за його словами, анонсу події не буде, хоча удар по Кримському мосту буде вкрай неочікуваним та точним. До слова, в Україні вже були успішні спроби ураження Кримського мосту. З військової точки зору це, знову ж таки, перерізання логістичної артерії. І коли ми вперше його вразили минулого року, 8 жовтня, то вони його відновлювали більше 8 місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння, вони той час переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував. Крайня атака на міст була здійснена понад рік тому –
17 липня. Тоді успішно відпрацювали морські дрони Sea Baby. Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинне законодавство, звичаїв, традиціїв ведення війни – це цілком законна ціль. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Знакову подію, що може ознаменувати крах режиму Путіна в Криму, чекають і місцеві жителі. Кримчани щиро вірять, що рішучі дії з боку української влади стосовно переправи призведуть до довгоочікуваного звільнення українських територій з російського гніту. Дуже багато людей в Криму очікують рішучих дій. І коли запитуєш в розмові, а саме що ви чекаєте, вони кажуть, влучних ударів по Кримському чи Керченському мосту, мосту через Керченський пролив. І це, як вони вважають там в Криму, багато людей так вважають, що це викличе вже такі невідворотні процеси і карателі побіжуть з Криму. Чубаров, натякаючи на удар по Кримському мосту, говорить про те, що люди живуть в очікуванні чогось справді грандіозного ще з моменту звільнення Херсону. Ви знаєте, я візьму на себе сміливість спробувати передати очікування сотень тисяч людей, які живуть в Криму. 2022 рік осінню. Вони дуже чекали, що активні дії Збройних сил України дійдуть до Криму і розпочнуться події, пов'язані зі звільненням Криму. Тоді не сталося, і в 2023 році ці очікування зберігалися, але зараз вони посилилися, і зрозуміло, що я не можу говорити про якісь соціологічні опитування чи якісь інші такі зафіксовані дані цих які би вимірювали рівень очікування кримських людей. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про те, що кримчани відкрито співають патріотичні пісні, гімн України та відомі кричалки про Путіна попри посилення контролю з боку силовиків. Як росіяни намагаються перевиховати українців на півострові? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. На тлі масового неспокою довкола Кримського мосту росіяни помітно нервують. Днями з'явилися фото, на яких видно, що вздовж переправи почали встановлюватися потужні палі. Вочевидь, у такий спосіб окупанти намагаються убезпечити споруду. Також вони підтягують велику кількість спеціальної техніки. На думку військового експерта, росіяни прагнуть врятувати Кримський міст від ударів нашими морськими дронами. Проте використовують для цього доволі неефективні засоби захисту. Варто зрозуміти, що сваї – це інструмент захисту з минулого сторіччя. Якщо вони до нього вдаються, то не можуть відбити наші атаки в більш сучасний спосіб – засобами РЕБ або що. Окрім цього, Росія встановлює металеві паркани. Наразі їхня довжина становить близько 600 метрів. Ба більше, для захисту мосту також спрямовують і реби. На протилежному боці острова зафіксовано лінію касинців, які посилюють роботу російських систем радіоелектронної боротьби. Металеві тетраїди, ймовірно, виконують роль хибних цілей для українських ракет і дронів. Вздовж південного боку Керченського мосту російські терористи встановили близько десятка спостережних пунктів, кулеметних гнізд, а також позиції для протиповітряної оборони, що накриті маскувальними сітками. Речник ВМС України Дмитро Плетенчук раніше заявляв, що російські військові використовують для захисту Керченського мосту всі наявні системи ППО. Втім, поки росіяни вперто намагаються всіма способами убезпечити міст, сама споруда вже не витримує. Зокрема, партизанський рух АТЕШ повідомив про суттєві руйнування деяких конструкцій. Там навіть припустили, що Кримський міст доживає свої останні дні. Відбувається деградація конструкційних елементів мосту, що призводить до руйнування окремих частин. Ставлення до його стану стає дедалі зневажливим. Ніхто не приділяє йому належної уваги. Згодом ситуацію прокоментував і речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Зокрема, він повідомив, що Кримський міст почне ще більше руйнуватись. Звісно, вони особливого вибору не мають. Залізничний паром не працює. Коли запрацює, не зрозуміло. Тому що один в ремонті, один взагалі на якорі чекає ремонт. Славянін. Тому вибору, ще раз повторюся, вони мають небагато. Верифікована інформація, яка підтверджує, що запустили залізницю у південних регіонах України окупованих, наразі теж немає, таку не можу вам підтвердити.
Тому, відповідно, на міст все одно навантаження збільшуватиметься. Це процес, якого не уникнуть. Ну, відповідно, і конструкція буде сипатися. Причиною логістичного навантаження на Кримський міст цілком може бути удар української сторони по порту Кавказ в Краснодарському краї. До слова, Конрад Рейдер був єдиним великим паромом, що функціонував між Керчю та Росією. По нам прильот ракетою. Просто капець. Відтак, 22 серпня в порту Кавказ Краснодарського краю РФ виникла пожежа на залізничному поромі, навантаженому паливом. За даними губернатора Краснодарського краю РФ, моряки з Конрад Рейдер опинилися за бортом. 4 осіб, за його словами, було врятовано. Скільки всього людей було на судні, він не уточнив. Тим часом українська сторона інформацію про ліквідацію порому підтвердила і вчергове наголосила, що пором є одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил паливом та озброєнням. Підіграє Україні і сама природа. Тому окупанти можуть просто не встигнути побудувати всі задумані захисні споруди. Враховуючи те, що наближається сезон штормів, в принципі, ймовірність того, що він добудує в цьому році, дуже низька. І так само постає питання, чи витримає ця конструкція, в принципі, ті погодні умови, які наступні півроку, там, всередині осені, будуть мати місце саме в Керченській протоці. З огляду на це залишається лише передбачати, що ж станеться першим. Удар України, руйнація мосту через перевантаження чи все ж таки потужний шторм? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!